9 березня – Всесвітній день діджея. Започаткували цей день не зовсім як звичайне свято, а як закриття благодійної тижневої акції ще 20 років тому. Діджеї у всьому світі зароблені кошти за вечір віддають на благодійність. Організувати такий же марафон у Рівному вирішила і наймолодша діджейка України – Юліана Попович. Я дуже щаслива, що ми проводимо такий захід, тому що попередній рік був дуже нелегким і я дуже сподіваюся, що ми зберемо кошти і допоможемо врятувати чиєсь життя. Благодійний захід відбувся онлайн. Під час стріму усі охочі могли робити благодійні внески. До проєкту долучився діджей з Італії, а також рівненський діджей Борнео. Діти – це майбутнє любої нації. І чого саме сьогодні? День діджея, він від початку був видуманий як допомога дітям. Ми вирішили з скарбницею надії дати невеличкий шанс, але шанс на те, щоб хоч хтось з дітей, з маленьких пацієнтів зцілився від цієї недуги. Такі заходи з благодійною метою для рівнян не новинка. Про це розповідає Іван Ніколаєв, відомий як діджей Дельтаплан. Ми проводили колись для мого друга діджей-артиста, також була колись ситуація. Ми збирали кошти, досить ефективно, досить класно. Згуртувалися всі діджеї Рівно і робили такі акції. Ми навіть в центрі, біля театру ставили свою палатку, колонки, пульти, грали, люди підходили, збирали кошти. Цього разу за виручені кошти придбають ліки для онкохворих дітей. Це найнагальніша зараз потреба, яка у нас постійно є. В відділенні онкогематології зараз близько 15 дітей. Найбільше потрібні дітям кровоспинні препарати. Я думаю, що на ці препарати ми будемо в першу чергу використовувати кошти. Ось так за допомогою музики у Рівному об'єднали серця та думки сотень людей. Завдяки марафону на лікування онкохворим дітям зібрали 7,5 тисяч гривень. Івана Власюк, Денис Коломис, телеканал ITV.